Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Українська поп-діва Наталія Могилевська виступила з новою піснею. Артистка вирішила підкорити публіку не лише своїми музичними творіннями, але й веселими моментами свого життя. Відео, де вона записала реакцію Лесі Нікітюк на свою нову композицію. Артистка оприлюднила в мережі, розваживши своїх шанувальників. На відео можна побачити, як Могилевська, увімкнувши на телефоні нову композицію, звертається до ведучої Лесі Нікитюк. Послухай нова пісня. Скажи, що ти думаєш? Відповідь Нікітюк була непередбачуваною. Вона миттєво піднялася з крісла та вийшла з кадру. Уже супер комедно та з ентузіазмом прокоментувала ведуча пісню Могилевської, залишаючи за кадром свою реакцію. Друзі мої, щоб ви так швидко до України поверталися, як Леся Нікитюк зрозуміла, що це хід з усмішкою додала артистка, підкреслюючи жартівливий настрій моменту. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Зазначимо, вийшла нова композиція від Могилевської під назвою Я повер. Таюся, яку артистка віддалила для тих, хто повернувся додому або тих, кого очікують, а також для тих, хто відновлює життя після перебігу хвороби. Вона заклик бути сміливим. Вона прохання не забувати коріння, не втрачати мрію та перемогу і на можливість повернутися в Україну. Про військових, які здатні повертатися до життя після поранень, про професіоналів, які здатні знайти свою роботу в інших сферах. Ця пісня про повернення до себе коментувала прем'єру артистка. Нагадаємо, співачка Могилевська пояснила, чому жодного разу. Зу не виїжджала від початку повномасштабного вторгнення. «25 років люди приходили на мої концерти. Як я можу кинути країну, коли щось трапилося? Є якісь речі, які мають бути св'ященними. Цей народ дарував мені справжню любов, тому я вирішила для себе це питання: що залишаюся тут. Висловилася Могилевська. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.